Заразу треба бороти спортом. Львів всеукраїнськими змаганнями відзначив 200-ту річницю українського плавання. А зародилося воно саме в столиці Галичини. Спортивне свято, перед яким відступає коронавірус. 200 років тому у Львові зародилося українське плавання. На колишньому Пельчинському ставу, де зараз розташовані палат спорту «Динамо» та СБУ, у 1820 році зробили басейн з дубових колод з протічною водою розміром 30 на 60 метрів і глибиною 2 метри. А потім відкрили і спортивну школу плавання. Ініціатором став комендант австрійських військ у Галичині генерал Карл Фреснель. Ювілей відзначили третім традиційним відкритим Кубком Львова серед юнаків, юніорів та молоді. Через пандемію не змогли приїхати команди з-за кордону, але басейн СКА не сумував. Змагалися 200 плавців зі всієї України. За півроку без змагань спортсмени фізичну форму не втратили, але відчуття води забулося. Було дуже тяжко. Сидиш вдома, нема куди вийти. Вийдеш максимум в магазин, щоб купити собі щось. А в басейн не пускають, все було закрите. От нарешті, можна було щось поплавати. Ініціаторами розвитку спорту в державі зараз є регіони, а Львів – один із лідерів у плаванні. Ми переходимо не на показуху, а на цінності роботи з кожною людиною, з кожною дитиною, з її здоров'ям. І сьогоднішня побудова системи спорту через регіональний спорт знизу вверх дає нам можливості оцінювати адекватно свій потенціал. Спорт став логічним, розпочавши розвиватися з дітей. Тепер головним стає здоровий спосіб життя, а не рекорди, як за Радянського Союзу. Андрій Сиротяк, Олена Кордоба, Андрій Борисов. Час новин, 5 канал, Львів.